Житель Краматорська Микола Яким вп'яте відвідує громадську пральню у Хмельницькому, яка розташована у приміщенні лазні номер 1. Про цю пральню мені сказала одна жінка, я прийшов, мене тут прийняли, і купатися можна, і речі, все. І все дуже добре, все дуже зручно, все безкоштовно. Я 2 місяці в лікарні лежу. Мені дуже тяжко, але вони допомагають. Велика їм подяка, що вони приймають всіх переселенців. Анастасія Бердюгіна впродовж 4 місяців раз на тиждень користується послугами громадської пральні. Через інтернет дізналися, через знайомих теж порадили сюди ходити. Ну, спочатку сумнівалися, а потім вирішили, що будемо ходити сюди. Після того, як до Києва добралися, ми переїхали сюди. Нас там дуже багато, машинка старенька і не справляється. Тому приходиться якось придумувати, що робити. Працівник пральні Сергій Панасов обирає цикл послуг, контролює процес прання та сушки речей. За його словами, більшість відвідувачів самостійно завантажують-вивантажують білизну. Частина доручає цю роботу йому. Вони спішать хто на роботу, хто по своїм справам, на обіди, от по-різному каже. Лишуть речі, тоді моя задача завантажити, сір, процес сірки прийшов, потім сушку висушити, і от як так кульки от оставляють, це вже посушені речі. Координує роботу пральні завідувачка Хмельницької лазні номер 1 Алла Швець. Вона здійснює попередній запис. Каже, зараз він на тиждень наперед. За словами Алли Швець, для переселенців послуги пральні безкоштовні. Для хмельничан – 75 гривень за прання. Стільки ж за сушку. Працюємо зараз з 1 числа вже з 8 години до 8 вечора. В тиждень ми десь 150 чоловік приймаємо. Як записатись попередньо по номеру телефону? 096-98-87-714. В день, напевне, що 50 пральні у нас є. Цикл прання йде від півгодини до години, в залежності, які тканини. Працює громадська пральня з вересня минулого року, каже директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. За 5 місяців її послугами скористалось більше 3 тисяч відвідувачів. Ми працюємо 4 робочі дні на тиждень, це четвер, п'ятниця, субота, неділя. В планах ми хочемо відкрити ще 1 робочий день, оскільки бажаючих з кожним разом більше є. Зараз встановлено 3 пральних машини і 3 сушильних машини. В планах доставити пральні машини для стабільної, кращої роботи. Ми хочемо ще 2 пральних машини і 2 сушильні. За словами Віталія Присяжнюка, під час відключення електроенергії громадська пральня продовжує працювати. Запускають дизельний генератор. Ми його встановили ще у 2018 році, оскільки в нас котель на твердому паливі. Це близько 70 літрів за місяць дизельного палива. І це близько там 3,5 тисяч гривень на місяць. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.